сьогодні у випуску. Нічна різанина у центрі міста. Один студент загинув, ще троє у лікарні. Після нічних бійок комунальники змушені були мити тротуари. Бо ось тут, де знайшли загиблого хлопця, все було в крові. До нічліжки і вночі, і вдень. У Львові подбають, аби безпритульні перезимували в теплі. У нічліжці до зими готуються вже, але навіть зараз посеред дня безпритульні можуть прийти, аби зігрітися чи випити склянку чаю. Без них прикордонники, мов без рук, на Львівщині змагалися службові собаки. Прикордонники зізнаються, попри новітні гаджети, замінити чотирилапих нюхачів жодна техніка на сьогодні не може. Вітаю, ви дивитесь головні новини Львова. Аналізуємо події дня, що минає. Кривавий день студента. У ніч на середу у центрі Львова зарізали одного і поранили ще трьох молодих хлопців. Зловмисники спочатку влаштували різанину біля оперного театру, а за годину біля скульптури Матері Божої. Усі жертви – студенти 17-19 років, які відзначали своє свято. Нападники, зі слів потерпілих, такого ж віку, але кримінальної зовнішності і до того ж були під кайфом. Найкривавіша бійка сталася ось на цьому місці, близько півтретьої ночі. Тут і знайшли загиблого хлопця. Правоохоронці кажуть, на ньому не було живого місця. А комунальники вранці змушені були відмивати тротуари від крові. Але навіть після прибирання її сліди видніються на асфальті. Вранці ж, як розповідають ремонтники, що закінчують проспект Свободи, застали просто жахливу картину. Тут була одна колобання, друга, і тягнулося все так, аж до пішохідного переходу. Загиблий був студентом другого курсу Інституту геодезії Львівської політехніки. Йому було 19, хлопець родом з Івано-Франківщини. Його батьки вже приїхали до Львова. Вони у шоковому стані. А у вас єдиний син був? Ось старший, вони всі два вчили. А що кажуть, що друзі кажуть? Будь ласка, давайте не зараз. У виші ж розповідають, хлопець був хорошим студентом і зовсім не конфліктним. Подайко Роман – це абсолютно нормальний студент, спокійний, навіть дуже тихий, ніколи себе не проявляв в якихось таких чи бійках, чи взагалі на якихось ситуаціях екстремальних. Також жертвами нападників стали двоє студентів університету фізкультури, яких банда підрізала під оперним театром годиною перед тим, як влаштувала різанину біля Матері Божої. Зараз хлопці в міській дитячій клінічній лікарні, бо обидва неповнолітні. Один у реанімації. Його стан важкий, але стабільний. Зразу з приймального відділення біля другої ночі, 2:30, взяти зразу в операційну. Операційній операція, лапаротомія. Знайшли розрив селезінки, селезінка була вшита, це органозберігаюча операція. Втрата крові була біля 400-500 мл. Богдан Ханько постраждав найменше. Пощастило, що поранення не проникаюче, бо дуже близько від серця. Хлопець запевняє, конфлікт спровокували нападники. До наших дівчат там хлопці почали всяку фігню говорити. Почали їм образи кидати і так далі. Я так підходжу, кажу, хлопці, що ви говорите, типу, йдіть звідси. Він мені дає в голову раз, і той, що зараз в реанімації хлопець, він його хоче забрати, тоді стає ніж йому під ребра. Вони були під якимось наркотичними засобами. Хлопець каже, все відбувалося на очах у безлічі свідків, а поліція та швидка їхали 15 хвилин. Чому після цього у центрі Львова не було правоохоронців і зловмисники змогли вчинити ще один злочин, теж залишається питанням. На даний час є достовірні дані, що це була одна група, складалась з трьох мужчин і одної дівчини. Особи встановлені. Тривають пошукові дії по вказаних особах. За фактами нічної різанини відкрили два кримінальних провадження – нанесення важких тілесних ушкоджень та замах на умисне вбивство. Оксана Лабойко, Зорислава Губер, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Тим часом на вулиці Айвазовського пів на четверту ранку горів дільничий пункт поліції. Через вікно туди вкинули пляшку із легкозаймистою сумішю. Пункт розташований в прибудові 9-поверхового житлового будинку. Вогонь надзвичайники ліквідували швидко. На щастя, там обійшлося без постраждалих. А от приміщення тепер потребує ремонту. Полум'я пошкодило стіни відділку, підлогу та частково меблі.
Вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Зумисне знищення або пошкодження чужого майна». Свідків події просять зголоситися за номером 102. Прибувши на місце події, було встановлено, що невідома особа кинула в вікно горючу суміш, внаслідок чого пошкоджено меблі, підлога. Проводяться всі заходи для встановлення осіб, які вчинили даний злочин. Остаточно переміг. Міська ТВК оприлюднила підсумкові результати виборів на посаду міського голови. Вони не змінилися від понеділка. Руслан Кошулинський набрав 85 тисяч і 21 голос. А за Андрія Садового проголосувало 140 тисяч 942 виборці. Відтак, ТВК зібрались на засідання і там проголосували остаточні результати. Нагадаємо, згідно з чинним законодавством, ТВК має 10 днів, аби оприлюднити остаточні результати виборів. Цього разу вони вклалися у 3 дні. Ми мали на понеділок, на ніч, ми мали електронні варіант. Ми вчорашній день перевіряли з паперовими носіями, приймали вчора в районі ТВК, приймали їхні підсумкові протоколи, перевірили, і сьогодні ми оголошуємо результат. Це є нормальна практика, бо всі можливо допускати помилки. Тим часом під Львівським пунктом прийому макулатури знайшли бюлетені. З цього приводу міська ТВК збирається звернутися до правоохоронних органів. Йдеться не про бланки з виборів міського голови, а з попередніх до місцевих рад. Близько 40 виборчих документів знайшли на Левандівці і на них були позначки за партію «Наш край». Відомо також, що бюлетені взяли щонайменше з двох різних дільниць, які на цих виборах входили до різних округів. Нагадаємо, згідно із законом, бюлетені – це документи суворої звітності і повинні зберігатися щонайменше 5 років. Нового мера мають і студенти. Напередодні представники усіх львівських вишів обрали собі очільника. Голосування відбулося у Франковому університеті. Обирали студентського мера лише делегати вищих навчальних закладів. За звання мера змагалися двоє кандидатів. З відривом лише в один голос перемогла студентка аграрного університету Олена Голіян. Як розповіла нова очільниця, насамперед дбатиме про працевлаштування молоді. Студентського мера обирають щороку і вже за кілька днів на церемонії інавгурації міський голова Андрій Садовий офіційно представить львів'янам студентського очільника як свого позаштатного радника. Я би хотіла, щоб студентство мало оцей перший поштовх до працевлаштування, щоб ми мали перше робоче місце. Бо, як ми всі знаємо, питання працевлаштування є досить таки важливим аспектом в Україні. Це свідчить про те, що є молодь свідомою, що ми готові брати на себе відповідальність. І в нас все ж таки народилися лідери, чого українське суспільство потребувало дуже давно і дуже довго. Зими ще немає, а пункт обігріву вже є. У львівській нічліжці на вулиці Кирилівській, як і щороку, почали облаштовувати приміщення, куди можна прийти навіть вдень, перепочити і з'їсти чи випити чогось гарячого. У холодну пору, розповідають соціальні працівники, погрітися до них приходять до півсотні людей щодня. Юрій – завсідник нічліжки уже декілька років. Та якщо раніше приходив увечері, то тепер залишається і на день, бо віднедавна осліп. Виживати на вулиці йому тепер непросто. Бо у дякую, як така хата є, дощ не падає. А що є, то їсти дають, одягають час і час. Є маленька якась бібліотечка, є книжки, я можу почитати. Але, на жаль, я їх не бачу, але колись читав. Бібліотека ось у цій кімнаті. Тут же ж і облаштовують щороку так званий пункт обігріву, куди можна приходити вдень і навіть за плюсової температури. Але також паралельно ми відкриваємо пункт обігріву в центрі міста, це на вулиці Тихій, в ЛКП Тиха 5. Це буде залежати від нашої зими. Там також буде сидіти соціальні працівники, де люди можуть бути просто прийти, посидіти, попити чаю, щось з'їсти. Тим часом на Кирилівській, на відміну від центру міста, можна не лише перепочити, а й помитися чи випрати речі. До пралок та сушарки, розповідає черговий, у тутешніх клієнтів ставлення особливе. Якщо в когось мало речей, то збирається по двоє і перуться в певні дні, вівторок, четвер і суботу не перуться. Їм видається пральний порошок,
і вони перуть, і потім сушаться. І відразу можуть висушити? Відразу висушити, і на ранок все готове. Якщо ж прати, уже нічого виручить чимала гардеробна. Щоправда, для чоловіків вибір менший. Бракує штанів і взуття великих розмірів. А от їжі швидкого приготування поки що вистачає для усіх відвідувачів – і нічних, і денних. Це є чай, цукор, це є кукурузка, і це є пюре швидкого приготування м'явіна. Що їм найбільше подобається з вашого асортименту? То вже в них запитайте, я не знаю. Мабуть, м'явіна їм вже точно не подобається, макарони. А от просять пюре, так що, мабуть, більше це. Штучна їжа не тішить навіть безхатченків, тому у нічліжці хотіли б відкрити власну кухню. А вже на харчі кошти виділятимуть із міського бюджету. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. Тимчасово будемо без світла. До кінця листопада у Львові в квартирах вимикатимуть електрику. Щоправда, на окремих вулицях і ненадовго. Так, з 8 ранку і до 5 вечора працівники Львівобленерго облаштовуватимуть лінії електромереж біля доріг. Там зрізатимуть гілки, які можуть заважати безпечному електропостачанню. Наведуть лад і в трансформаторних підстанціях. Там ремонтуватимуть електрообладнання. Відтак, задля безпеки своїх працівників тимчасово знеструмлюватимуть мережі. Адреси відімкнень можна дізнатися на сайті Львівобленерго. У четвер та п'ятницю не буде світла з 8 ранку до 5 вечора у всіх будинках на вулиці Білогорській, Іванюти, Проектній, Новобудови та Смакули. Знеструмлять і 7 будинків на Патона. Ще 2 на Сигнівці. Кілька годин у п'ятницю без світла будуть і всі будинки на Райдужній, Рахівській, Розбіжній, Зубрівській, Жасминовій. Таке ж чекає мешканців у Винниках на вулиці Шептицького. Через поточний ремонт обладнання на підстанціях знеструмлять 6 будинків на вулиці Зеленій, 1 на Липовій алеї та 2 на вулиці Керченській. В залежності від виду робіт, якщо це, скажімо, планова чистка траси, то такі вимкнення можуть бути 3-4 дні підряд. Тобто за один день почистити велику лінію не можна, з включенням, звичайно, на ніч. Якщо ж це капітальний ремонт чи плановий ремонт трансформаторної підстанції, ну це, звичайно, на один день. Собача робота. Майже 2 десятки службових псів прикордонників з усієї України прибули на Львівщину продемонструвати свій хист. Такі курси – своєрідне підвищення кваліфікації для службових собак на базі кінологічного центру у Великих Мостах проводять вже вшосте. Попри технічний прогрес, в пошуковій роботі чотирилапого прикордонника жодна сучасніша техніка не може замінити. Проте ПС – потужна сила в боротьбі зі злочинністю лише в парі з кінологом. Прикордонник Юрій зі своїм персом разом з 2 місяців життя вівчара. Це перша його службова собака. Зараз йому вже 5 років. Вони не лише служать разом у Харківській області, а й живуть. Перс – повноцінний член сім'ї Юрія. Усі службові здобутки ділять також на 2. Саме таке, що 62 кілограми коноплі. Ну, я служив в Чопському отряді, то ну, ми знаходили, ну, бросали люди. Таке, ну і нелегалів пару разів затримували. Загалом у навчаннях беруть участь 18 кінологів зі своїми чотирилапими напарниками. Цього року у програмі нові завдання, їх спровокувала антитерористична операція. Собак відтепер вчать також навикам розмінування. Ну, ми значно підвищили вимоги щодо агресивності собак. Ввели такий елемент, як пошук вибухових речовин на тілі людини, тому що раніше ну, ми це не використовували. Середній вік службових собак – лише 10 років. Старший сержант прикордонної служби Лариса Гнатюк виховує апортувальні здібності з самого маличку. Тут вони наче в дитячому садочку. Собак-прикордонників починають повноцінно тренувати лише з 6 місяців. Вони бавляться тимкими м'ячиками, чи в них є апортірок. От вони беруть його в зуби, носять, значить є. У нас в основному дівчата займаються такими собачками, хлопці вже з більшими. Спаніелі, малінуа, лабрадори і, звичайно ж, вівчарки – це ті породи, з якими працюють прикордонники десятиліттями. З допомогою м'ячиків вчать псів шукати вибухівку і наркотики. Бачите, де закрапи? Ми вам покажемо. Покажете, витягуйте там написано. Вартові державної межі зізнаються, краще за 4 лапи виявити наркотики чи вибухівку не може ніхто. Щоб ви поняли, як
Ну, например, попала эта молекулярная частичка, да, все зеленым, да, у него в голове, как у нас, да, попала молекулярная частица красным. Чем ближе он подходит, все ярче. Ну, как мы в детстве с вами играли, там холоднее, блин, там, вы поняли, теплее, и подходит все ближе и ближе к запаху. Натомість, кажуть прикордонники, далеко не з кожної собаки може вирости якісний помічник. Бійцівські породи геть не керовані та не прогнозовані, тож їх і не беруть на службу. Віталій Кубліков, Олег Кухар, головні новини Львова. Їх називають ранніми пташками та поспішайками. Щороку в Україні передчасно народжується 24 тисячі немовлят. На світ вони з'являються до 37-го тижня вагітності та важать до 2,5 кілограмів. У світі це кожна десята дитина. Тому у Міжнародний день передчасно народжених архітектурні пам'ятки різних країн підсвічують фіолетовим кольором. Цього року до акції долучився і Львів. Голосно говори. Бавитись. Танцювати. Танцювати, співати. Співати, малювати. Плавати. Плавати. Голосно. Ірина вперше побачила свою донечку через тиждень після пологів. Маленька Катруся лежала в реанімаційному відділенні і 3 місяці не могла самостійно дихати. Та мама щодня навідувала донечку. Ми пішли на планове обстеження. І нам сказали, що було би добре полежати чуть-чуть, пару днів на збереженні. Через 3 дні мене кисирили в критичному стані. Вона народилася з вагою 900 грам, 33 сантиметри на 28-му тижні. Я знала, що буде все добре. З самого початку я знала, що все буде добре. Наша дорога була дуже довга, але в нас було дуже багато ангелів на дорозі. Ми були в ангела під крилом. А ці непосидючі двійнята Дмитро і Данилко при народженні важили трішки більше кілограма кожен. У дитячій реанімації за них боролися 2 місяці. Було дуже страшно, звичайно, що переживала, тому що вага маленька, маленький термін. Зараз їм вже є 2 роки, виповнилось недавно. Цікаво, все навколо них, навкруги. Виходжували їх медики відділення патології новонароджених в обласній клінічній лікарні. Тут навіть рятують малюків, яких матері виношували лише 4,5 місяці. Новонароджених одразу кладуть у теплі кувези, в яких налаштовують оптимальну температуру і вологість. У цьому відділенні перебуває 10 маленьких пацієнтів, які народилися передчасно. Апарати постачають їх їжею, підтримують дихання та серцебиття. Наймолодшому пацієнтові лише 3 дні і важить він не цілих 600 грамів. В інкубаторах такі дітки лежать доти, допоки не наберуть потрібної ваги. Однак і після терапії ризики для здоров'я залишаються. Це ризик того, що діти можуть погано бачити або не бачити. Є ризик погано чути і не чути. Є ризик в плані недостатнього розвитку з боку центральної нервової системи. Ми залучаємо і маму, і батька максимально разом, щоб вони були спілкувалися з дитиною, навіть якщо дитина є дуже маленькою і не зовсім ще може дихати. Серед 500 000 немовлят, які щороку народжуються в Україні, майже 5% з'являються на світ передчасно. Задля підтримки їх та їхніх батьків вже 5-й рік поспіль фіолетовим кольором підсвічують головні будівлі світу. Цьогоріч свої барви змінив і фасад оперного театру. Юлія Давда, Олег Кухар, головні новини Львова. Одна доля на 2 сестер. 15-річна Ірина та її молодша сестра Христина вже 7 років не живуть з мамою. Ту, що мала б бути найріднішою, врешті позбавили батьківських прав, адже доньками зовсім не цікавилась. Навіть коли малеча потрапила у дитячі заклади, не навідувалась довгими місяцями. Діти між собою рідко бачаться та вірять, нова сім'я їх поєднає. Ірина вже підліток, однак вчилася жити без мами ще як мала 8 рочків. 2 старших дівчаток в жінки забрали до дитячих закладів, бо не була турботливою матір'ю. Я з нею взагалі майже не бачуся. А які в тебе з неї стосунки? Ну, не так аж дуже. Ну, ми ніколи одна одному не говоримо, я тебе люблю, або все-таки нам привітаємося, вона запитає, як справи, скажу, добре, і це все. Ірина живе своїм життям, любить гуляти з друзями, дивитися фільми, слухати музику, а ще цікавиться правознавством, тож мріє стати адвокатом. А це її сестра Христина. Нагорода за вірш Тараса Григоровича Шевченка зайняла 3-е місце у 4-му класі. Угу. Також є просто подяка за малюнок «Збережи свою землю» і кенгуру. Ну, математичний
конкурс. Дівчина обожнює алгебру, бо, каже, вона розвиває логіку, а ще любить грати у футбол, зокрема, бути воротарем. У майбутньому я хочу стати вчителькою молодших класів. Чому саме вчителькою? Тому що я люблю малих дітей. Сестри рідко бачаться, однак нова сім'я могла б їх об'єднати. Чи ти би хотіла мати ще сім'ю? Не знаю. Тяжке запитання для тебе? Так. Я б хотіла сім'ю, але ще була хороша. Яка вона мала б бути? Щоб не пили, не вживали алкоголь. Тільки щоб не вживали алкоголь, щоб приділяли увагу. Ви можете зробити цих дітей щасливими. Досить лише простягнути їм руки. Повернулися із фестивалю у Берліні. Поруч із королівськими військовими та президентськими оркестрами 10 країн Європи Україну презентував дитячий духовий оркестр, львівські фанфари та група мажореток феєрія музичної школи номер 5. Берлін Тату – це один з найбільших фестивалів професійних духових оркестрів у світі. Львівських музикантів побачили 60 тисяч глядачів. Як це було, коротко у нашій рубриці «А тим часом». Наші новини ми також готуємо для інформаційного порталу «Західне ТВ». Там ви можете їх подивитися і прочитати. Далі наші традиційні рубрики. Побачимось. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Суцільне відьомство і магія, але наша рідна, по-українськи. У Першому українському театрі для дітей та юнацтва готуються до прем'єри вистави «Маленька Баба Яга». У гримерці актори із перуками і гримом перетворюються у нові образи. Це Ворон Абрахамс, наставник маленької Баби Яги. По одягу я такий гот. Це моя перша сивина. Та я дуже старий, мені вже понад 1000 років. Ну я полетів. І полетів на сцену. Там має місію – навчити магічних премудростей маленьку відьму, яку художниця Дар'я Зав'ялова одягнула теж у стилі сучасної субкультури. Мій костюм мав бути наближений, я так розумію, оскільки в мене друг Ворон, він гот, то я не можу бути дівчинка-припівачка просто. Ну, якби це є поєднання двох образів, оскільки молода актриса, але, власне, вона має бути в стилі з ним, ну, ніби щось хіппі. Ну, то, що відноситься, власне, до відьом. Я пробувала зробити засобами такої чіткої графіки і в більшості використовуючи чорний колір. А світ людей у нас натомість дуже такий простий, схематичний, навіть в якоїсь мірі він наслідує естетику таких простих мультиків. Відьомство вимагає чарів, тому на сцені будуть фокуси. Літатиме мітла, висітиме у повітрі сама героїня. Відьми вичакловуватимуть магічні штучки у Вальпургієву ніч. За задумом режисера Валерія Коломійця, у касті німецького автора Отфріда Пройслера у Львівському театрі провели паралелі із слов'янською міфологією. Розкрили море словників з української міфології, тлумачених словників. І подивилися, що скрізь пишеться, що в українській міфології Баба Яга, предкиня, родоначальниця всіх на світі відьом. Десь вона виступає як дарувальниця, помічниця, добре. Героїв. Десь вона виступає злою відьмою. Але це не про нашу маленьку Бабу Ягу. Вона обирає чари заради того, щоб творити добро, а не зло. Чому ця казка, ми назвали для сімейного перегляду, вона не тільки для дітей, вона цікава буде і батькам. Тому що перед кожною дитиною стоїть певний вибір, і батьки це знають, куди йти, чим займатися, як починати свій життєвий шлях. І такий самий вибір стоїть перед маленькою Бабою Ягою. Прем'єра вистави у неділю. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Торговому центру «Три слони» 3 роки. Знижки до 30% та подарунки для кожного покупця. Святкуй разом з нами. Будь на слоні. Торговий центр «Три слони». Все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Краса, яку визнали досконалою, львів'янка Оксана Бригідир підкорила світову першість із фітнесу і вже повернулася із трофеями додому. Спортсменці не було рівних у категорії бікіні. Про свій шлях до успіху чемпіонка розповіла нашим журналістам. 2 роки тому, після народження дитини, наша героїня уклала парі із чоловіком. Хто швидше накачає прес? І безперечним переможцем виявилась Оксана. Я не розуміла оце харчування по годинах, якийсь сир на ніч. Я цього не розуміла. Ну, як так можна їсти? Я пішла в зал і почала це все затягуватися. Незабаром дівчина почала святкувати перші перемоги. Стала чемпіонкою України та Європи. Була найкращою на 2 міжнародних турнірах. Однак за гарною картинкою на сцені приховуються виснажливі тренування і сувора дієта. Усі, хто знайомий з Оксаною, подивовані її працелюбністю та витривалістю. Технічна спортсменка, дуже впевнена собі, старанна. Ну, одним словом, пахар. Підготовка до світової першості в Угорщині відрізнялась від усіх попередніх. Спортсменка на 10 днів забрала із тренувань силові навантаження, залишила лише кардіо. Найбільше уваги приділила м'язам ніг і рук. На змаганнях була важливою кожна деталь зовнішнього вигляду. Насамперед, впевненість в очах, вміння використати свої козирі. Пропорція тіла, співвідношення, довжина ніг, навіть голова не має бути завелика. Голова має вміщатися 6 разів. Тіло не має бути пересушене, не має бути, як в бодіфітнесі, вен. Зараз сезон завершився, тож чемпіонка може дозволити собі невелику перерву. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова. Футбольні бійці проти захисників України. Ветерани львівських Карпат зіграють у товариському турнірі ветерани футболу воїнам АТО. Окрім зеленобілих, участь у змаганні візьмуть команди ветеранів із Зимної води та футбольного клубу Сихів Зубра. Ініціаторами турніру були саме військові, які нещодавно повернулися з місць бойових дій у відпустку. Змагання влаштовують, аби бійці змогли морально перепочити. Ідею миттєво підхопили ветерани зеленобілих – Стронціцький, Чижевський, Покладок, Гурка, Луцишин, Вовчук, Лапко, Різник та інші колишні гравці львівського клубу. Турнір відбудеться у неділю о півдні на стадіоні у Зимній воді. Кроки до п'єдесталу. У 5-му турнірі шахового Євро-2016 збірна України обіграла суперників із Угорщини. Відтак, чоловіча команда, в активі якої 8 очок, піднялась на 3-ю сходинку турнірної таблиці. У її складі двоє львів'ян – Василь Іванчук та Юрій Криворучко. Жіночу збірну підсилюють сестри Музичук. Зараз панянки на 2-й сходинці із 8 пунктами у запасі. У четвер день вільний від чорнобілих боїв на шахівниці, а у п'ятницю українські розумники помірюються силами із росіянами, які зараз очолюють турнірну таблицю. Ну а ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Всіляких вам гараздів. Побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – сучасні квартири у новобудовах Львова. Від 7800 гривень за квадратний метр. Розумні рішення. «Екодім» – квартири у Львові. 247 0007. «Екодім.ком»